вернутися до Тетяни Васильівни і Нівінченого Максима Андрійовича. Постоянно ми говоримо про те, що треба робити дороги, треба залучати фінансування на наших дорогах. А зараз у нас одне звернення те, щоб Миколаївської області не забирали кошти, ми не хочемо голосувати. Давайте розділимо, я підтримую своїх колег, тому що повинні відчитати службу автомобільних дорог, що робиться, і на слідчу сесію це зробити. Підтримую 100%. Але якщо ми сьогодні, депутатський корпус на Миколаївщині, не хочемо, щоб повернули 100 мільйонів, то Київ однозначно їх не поверне. Як можна, ми тут на місці віддаємо і про це мовчимо. Шановні колеги, ви приїдете до своїх виборців, Євана, і до моїх виборців. Ви скажете, я не підтримала, щоб Миколаїв повернули 100 мільйонів, тому що я не захотіла. Давайте підтримуємо, а звіт почуємо спішні дії. Дякую.